Фармадол. Забудь про головний біль. Поговоримо про наших ворогів, але тепер перенесемося на болота. Почнемо зі Скабєєвої. Її внесли в санкційний список, і вона, здається, не дуже цьому рада. Аж побігла у себе на каналі про права людини кричати. От бачимо частину цього повідомлення. Санкції проти представителя СМІ – прямое нарушення першої поправки Конституції США. Там, де про свободу слова, віросповідання і так далі. Якраз то, что нам долгие годы вешали на уши, как лапшу. Ну, насправді ні, в цивілізованих країнах є демократія і свобода слова, але те, що роблять російські пропагандисти, це буквально співучасть у воєнному злочині проти України. Тут не йдеться про свободу слова. Тут не йдеться про права людини, демократичні цінності якісь. Тут йдеться про те, що Росія безпідставно напала на Україну, намагається знищити Україну, робить геноцид українського народу. Тож, не розумію ось цих скарг, але що цікаво. Вони ж так репетують про те, що в них Росія великая, вони за неї готові до кінця стояти і всяке таке. А потім, як на когось накладають санкції, то вони починають обурюватися. Чому це їм не можна їхню цю приватну власність на території інших країн відвідати, а що це США проти них санкції наклало. Ну, якось воно не вкладається в той наратив, що вони готові там з Україною, перепрошую, з Росією до кінця стояти, Росію до кінця захищати, і що вони такі святі і невинні, як вони намагаються це у себе на телеканалах подавати. Ну, така собі дивна ситуація, але це ще не все. Поговоримо, продовжимо говорити про ось цей рашизм головного мозку. І цього разу поговоримо про брехню саме російських дипломатів. Загалом не бувало і дня, щоб Росія не збрехала. От нещодавно медіа CNN з посиланням на анонімних американських чиновників зазначило, що США вважають, що Росія невдало випробовувала ракету «Сармат» у день візиту Байдена до Києва. Убого, правда? Ну, в принципі, у це віриться дуже легко, про те, що вони там десь намагалися показати, які вони великі, але воно так не робить. І от попередньої години ми спілкувалися із нашою кореспонденткою з Харкова, Анною Черненко, і вона говорить, що з Бєлгорода намагалися запускати ракети, але ті ракети рашистам просто на голови її попадали. Тож, ну, не дивуємося, що із «Сарматом» у них щось пішло не так, як вони люблять казати. Але російський дипломат вирішив спростувати це твердження, так, і сказав, що це все неправда, і навіть придумав якесь таке собі виправдання. Ну, давайте послухаємо, як це виглядало у їхньому пропагандистському ефірі. Ну, конечно, CNN интересуется. Вот этот газогенератор, отлетающий от бросковой модели «Сармата», все ли у него нормально было в системе? А это запись, взятая из Ютьюба двухлетней давности, понимаете? Не надо, извините, пусть они не гонят. Ну, пусть вони не гонять. От російський дипломат, він показує, який він дипломат, хіба що в лапках використовує тюремну лексику, це по-перше. А по-друге, вони собі от вже придумали, що це відео, яке там взяли з Ютубу 2 роки тому. То мені здається, що у їхній там майбутній стратегії трохи включено десь там у майбутньому показувати відео російських військових, які от на початку повномасштабного вторгнення колонами наші сили оборони палили, і казати, «Ето ні, ні в Україні, ето ні, ні в Україні, это у нас были учения, и это часть учений». Ну, чи як вони це планують? Коротше, Росія намагається повсякчас відбрехатися, так, але ми їй не віримо, цивілізований світ не вірить, і кожного разу їхня брехня стає все убогішою і убогішою. Ну, але це Росія, ось такий у нас ворог. Те, що вони виглядають ось так безглуздо, не нівелює подвигу наших сил оборони, які героїчно протистоять окупантам саме на українських фронтах, які продовжують захищати нас від ворога, тому що ворог, незважаючи на ось такі випади, він все ж таки намагається зробити усе для того, аби захопити Україну, чи бодай от Донецьку та Луганську область. Минулої години ми з вами обговорювали інтерв'ю Кирила Буданова, де він сказав, що ось такий у них є дедлайн. До 31 березня вийти на адмінкордони ось цих двох східних областей. Нічого у них не виходить зараз, однак варто повсякчас пам'ятати, що наступ на Сході, він триває, він, там ведуться дуже жорсткі бої, і мусимо повсякчас бути вдячними тим силам оборони, тим нашим захисникам і захисницям, які ось там стоять незламно на українській землі і не дають ворогу просуватися в тил.